Докладніше про нічну ракетну атаку, ситуацію на фронті, а також про нові поставки озброєння будемо говорити з Ростиславом Смірновим, політичним експертом, волонтером. Я вас вітаю, слава Україні! Мої вітання, героям слава! Ви, напевно, як і всі сьогодні у Києві, проснулися від звуків вибухів о третій ночі. І такого щільного вогню давно не було. Що вам відомо про цю російську атаку, що росіяни застосовували? Це дійсно була наймасовіша за короткий період часу атака, яка була застосована в тому числі і крилатими ракетами, безпілотниками. Також є підозри про те, що були різного типу. Зараз тільки наші повітряні сили встановлюють і вже конкретну кількість точно скажуть згодом. Можливо, і навіть балістичні ракети. Тому, знову ж таки, звичайно, були обстріли, але дякуючи нашим силам ППО, які змогли практично всі цілі уразити, і постану на сьогодні, про постраждалих, тобто про жертву, інформації немає. Є, звичайно, руйнування, є, де падали уламки від цих безпілотників, уламки від ракет. Є загорання автотранспортів, які були припарковані, але саме про тих людей, які постраждали, померли, інформації немає. Це дякуючи, якраз, знову ж таки, нашим засобам ППО. І якби це не було, нашим міжнародним партнерам, які нам ці ППО надають. Тому що от навіть якщо можна таку аналогію, то саме після більше отримання таких систем, як IRIS-T, як Patriot і інших, наше небо стало, скажімо так, над нашими містами стало безпечнішим. Пане Ростиславе, от враховуючи щільність цієї атаки і інформацію, яку подає і Генштаб, і військові аналітики про дефіцит балістичних ракет в російських арсеналах, чим можна пояснити такий потужний обстріл, яка ціль? Те, що ми бачимо постане на сьогодні, існі основні цілі, куди вони направляють, вони дещо трошки змінили, відкоригували свої цілі, тому що ми знаємо, що особливо осінню, зимою, основною ціллю в них було саме енергооб'єкти, в першу чергу, які забезпечують енергетику, тепло для міст. То зараз вони сконцентруються на логістичних хабах. Я не буду, звичайно, називати, які об'єкти і що, але, знову ж таки, це їхня певна така істерія перед контрнаступом. Вони, звичайно, бояться, вони, звичайно, знають про великі, в тому числі, різного роду і поставки озброєння і так далі. І вони намагаються по тим чи іншим інформаціям бити по таким скупченням техніки, або по логістичних хабах. Тому, знову ж таки, але повірте, ми також цю інформацію прекрасно знаємо і, я би так сказав, дуже добре готуємось до неї. Тому, знову ж таки, можна констатувати, що ніяких пошкоджень з нашої сторони немає. Вони намагаються свої втрати на сході, на фронті компенсувати. От якою є нині ситуація на Бахмутському, Авдіївському напрямках? Як на ворогові позначився прорив ЗСУ, звільнення територій на цій ділянці 3 кілометри вглиб? Чи взагалі можна вже казати про те, що росіяни можуть опинитися в оточенні? Я би поки не поспішав з такими висновками. Саме, знаєте, щоб не займатися таким певним шапкозакидательством, звичайно, ми покращили свої позиції, ми просунулись вперед на деяких напрямках, тим не менше ворог продовжує свої дії, наступальні дії на окремих напрямках. І навіть за останню добу було порядка 15 спроб різних атак на різних напрямках, в тому числі на Авдіївському, на Мар'їнському, на Бахмутському напрямку. Ворог, в тому числі, застосовував і там ракетний обстріл на цих напрямках. Тому, знову ж таки, я би поки що не говорив, знаєте, щоб не було певно, знову ж таки, шапка закидатися, що ми там завтра всіх-всіх переможемо і так далі. Я тут абсолютно довіряю і залишив би це питання виключно Генеральному штабу. Він однозначно знає, коли правильно наступати, де правильно наступати, коли ми зможемо взяти в оточення чи не зможемо, тому що будь-які кроки, будь-які дії несуть за собою жертви з нашої сторони, а життя наших воїнів для нас є найціннішим. Тому, знову ж таки, я переконаний, що наша перемога буде, вона є невідворотною, це виключно питання часу. Ми на рівні від кожного, мені здається, громадянина до закінчуючи президентом країни, на рівні всіх наших міжнародних партнерів, ми повторюємо, що наша ціль незмінна, це звільнення територій до кордонів 91-го року. Тобто рано чи пізно ми будемо звільняти і Бахмут, і Крим, і Донецьк, і Луганськ. Тому наші цілі зрозумілі, це виключно питання часу, і я переконаний, що Генеральний штаб вибере найкращий час, щоб з мінімальними втратами з нашої сторони звільнити ці наші території, як це було в Херсоні чи в Харкові. А ось що собою представляють нині угруповання росіян саме на цих напрямках Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському? І чи підтягують вони нові свіжі сили, особливо в контексті того, коли вагнерівці заявляють, що вони підуть, потім з'являється інформація з витоку документів Пентагону про те, що Пригожин взагалі просився до українців і готовий був здавати позиції росіян? Тобто, а хто нині поповнює їхні лави?
По-перше, ми повинні розуміти, що, звичайно, все ж таки в них поповнення є, вони до цього мобілізовували людей, вони мали запаси і тому через цих вагнерівців, ви знаєте. Там є свої конфлікти між вежами Кремля, так називаємо, між збройними силами, між вагнерівцями і так далі. Але тим не менше ці запаси в них є. Як ми побачили, знаєте, ми з вами десь в тому числі наївно думали, що коли вони понесуть вагомих втрат, вони зрозуміють, тому що жодна країна світу досі не могла собі дозволити настільки війну з такими великими жертвами. Ну, ми бачимо, що баби наражають, і їх це абсолютно не зупиняє, тому знову ж таки вони будуть продовжувати домобілізовувати людей, і вони, до речі, це і роблять на постійній основі. Тобто мобілізація в них не закінчилась. Вони про неї зараз не так інформаційно розповідають, тим не менше вони постійно ці заходи проводять. Тому їм це однозначно не допоможе, тому що ключова історія і війна 21 століття – це війна озброєння, війна технологій, в першу чергу, і війна ресурсів. І ми забезпечили ці ресурси, і за допомогою наших міжнародних партнерів забезпечуємо якраз і озброєння, високоточніше, краще озброєння. І якраз те, що зараз нам дають наші партнери, те, що вони нам допомагають з танками, я надіюсь, в скорому часі ще з іншого типу авіацію, про те, що Великобританія, а вже зараз і пишуть деякі видання, що і Макрон готує в новому пакеті допомогу дальнобійні ракети по типу там «Шторм», які нам надавали Великобританія і так далі. Тому я можу сказати, що ці всі їхні спроби, вони, звичайно, будуть нівелюватись. Але тут я би не брав на себе функцію Генерального штабу, не розповідав, як, коли і що. А я переконаний, що вони, знову ж таки, виберуть найкращий час для нашого контрнаступу і зададуть удар, коли буде він найбільш, скажімо так, ефективним і з максимальним результатом. І наостанок, пане Ростиславе, коротко, як волонтера хочу спитати, які нині регіони найбільше потребують вашої допомоги? На кому ви зосереджені? Ми працюємо в 7 областях. Звичайно, зараз найбільше потребують і прифронтові, тому що там постійно відбуваються обстріли. З останнього ми зараз проводимо великий збір на 5 мільйонів гривень на Запорізьку академію, яка знаходиться на острові Хортиця, і надіємося її також відновити абсолютно цього року. Тому продовжуємо старання. Знаєте, зі світу по нитці кожен долучається, долучаються люди. І, звичайно, з цими золотими руками ми зможемо відбудувати країну. Я вам дякую і за вашу волонтерську роботу, і за те, що доєдналися до нас в такий ранковий час, але як сну нема, то що вже. Це був Ростислав Смірнов, політичний експерт, волонтер.